Капітан поліції Вікторія Михайлків-Крив'юк працює дільничною вже 7 років. Зараз, після конкурсу і 2-місячного навчання, служитиме у поліцейській станції у селі Товмачик Коломийської територіальної громади. Що буде полягати, в чому робота? То саме, що дільничий, тільки будуть ще покладені додатково обов'язки – це по ювенальній превенції, дозвільна система, також безпека, забезпечення безпеки дорожнього руху. А так, робота та сама з населенням, вникати в їхні проблеми і допомагати їм. Я буду працювати і проживати на території громади, буду більше вникати в проблеми даної громади і надіюсь, що зможу їм допомогти. Капітан поліції Олег Свірнюк показує, чим оснащені службові автівки офіцерів громад. Там є набір інструментів – бензопила, ліхтар, медаптечка, бодікамера та світловідбивний одяг. З усього приладдя, розповідає поліцейський, для його роботи найбільше знадобиться мобільний термопринтер. При складанні винесенні постанов про адміністративні правопорушення на планшеті це зменшує час, а також встановити особу, чи перебуває автомобіль в розшуку, чи накладений на нього арешт. І в цей же момент для зручності водіїв роздруковується на термопринтері за допомогою контактного з даним пристроєм. І роздруковується чек, де буде розрахунковий рахунок, де оплачувати штраф. Отримають нові поліцейські автомобілі 25 територіальних громад Прикарпаття. Серед них також і Коломийська. У села Товмачик та Воскресинці поїдуть 2 службові автівки. Міський голова Коломиї Богдан Станіславський розповідає, що для їхньої громади такої кількості автомобілів замало. По наших розрахунках на нашу ОТГ потрібно як мінімум 11 машин. Це перших 2 машини. І далі співпраця можлива така, якщо ОТГ купляє машину, тоді направляє інспектора на навчання, бо навчання проходять в Харківській, це спільно українсько-американський проєкт. На Прикарпатті такий національний проєкт реалізовують вперше. Начальник обласної нацполіції Володимир Голубош каже, що стати офіцером громади претендувала понад 100 поліцейських. Однак із них відібрали лише 32. Це універсальний поліцейський, який буде виконувати свої функції на забезпечення територіальної громади, де він буде жити і працювати. Основна концепція – я тут, тобто я тут живу, я тут працюю. Він буде ближче комунікувати з громадою, з населенням, повинен знати всі проблеми. За словами Володимира Голубоша, пізніше обласне управління Нацполіції відправить на навчання поліцейських, які працюватимуть у решті громад Прикарпаття. Каріна Борисевич, Дмитро Семарський. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.